Бачив системи, в яких працюють армії там провідних країн світу. Я б не те, що не сказав, що ми сильно позаду. Я б сказав, що ми попереду частини з них. В принципі, особливо теплих стосунків між генштабом і Міноборони довгий час не було. В результаті цього скандалу мені міністр набрав і сказав: Сорі, в тебе там не три тижні, а один. Ти написав, чітко зазначив, що ти прийшов на два роки. Наступного року дрони ну, будуть не менш важливі, ніж літаки. Слухай, вони це ну тут сиділи, нікого це не незаконно. чіпали. Тут прийшов ти на два роки. Да, і хочеш... Ви кажете? Ви кажете, що так не можна робити? Зробимо по закону. Замість 30 хвилин зайчаром у вас буде 5 годин прекрасного спілкування з поліграфологом. А що для тебе буде перемогою? Ну. Вітаю на каналі Лайф. У нас сьогодні дуже цікава зустріч з людиною, з якою ми домовлялися одразу, коли стало відомо про призначення Віталія Дейнеги, заступником міністра оборони з питань цифрової трансформації. Домовилася, що перше інтерв'ю буде для ЛБ. Власне, сьогодні це реалізовуємо вживу в Києві. Це перше моє таке живе інтерв'ю після довгої перерви. Віталік, дякую, що дочекався. Ну, сонячка, ти варта того, щоб тебе чекати? І перед тим як е, прийти до розмови, я нагадую і прошу підписатися на канал ЛБЛАЙФ, щоб не пропустити найголовніше. Підпишіться на канал, поставте дзвіночок і допомагайте українській армії. Дякую. Хочу почати власне з самого призначення. Ти міг стати чиновником не один раз, міг стати народним депутатом не один раз і навіть міністром. І завжди ти від цього відмовлявся. Цього разу ти прийняв пропозицію очільника Міноборони. Чому з якої причини? Очільника кількох підрозділів, які займаються цифровою трансформацією. Дивіться: ну якщо в двох словах, то ну я розумів прекрасно. Що політика це не та сфера, яка мені там, дуже подобається. Е, я її бачив багато років зовні. Ми впливали на різні процеси з громадського сектору, і це доволі зручно і ну, відносно легко робити з громадського сектору. Е, але коли почалась війна, я, я думав про це, просто я недооцінював. Мені ну, цю посаду пропонували і до цього, я тоді теж відмовився. Але потім у нас був сюжет, який на там, Ютуб-каналі мого проєкту я не знаю, коли вийде, да? тому що він, о, один з підрозділів крупних, пустив нас в штаб і дав пожити там день. І я просто оцінив, наскільки армія оцифрувалася буквально за перший там, рік війни. Зараз штаб батальйону це приміщення, де б воно не було, це підвал, це там бліндаж. Воно о, це там, бойова машина, воно ввіше екранами. На одних екранах ти бачиш. Стріми з коптерів, на одних ти бачиш карту там, з нашими чужими позиціями. А, люди користуються ну, там, різним програмним забезпеченням, щоб обмінюватись цілями, щоб перевіряти розвідданні. І я побачив з одного боку, яку велику перевагу це дає на полі бою. І я зрозумів: ну, в моменти, коли виключався інтернет з якихось причин, а, я бачив, як зразу сипалось бойове управління. І я чув, ну, рації ще продовжували працювати, я чув, що відбувалось на полі бою. І я в той момент для себе переоцінив роль цифри взагалі в війні. Я її ніколи не недооцінював, але я ніколи не думав, що вона так швидко стане настільки визначальною. І після цього я вже не задумуючись, погодився. Єдине, що, що. Це мало відбутись трошки пізніше. Твоє призначення відбулося одразу після скандалу навколо Міністерства оборони, власна історія з яйцями відомою. І чи не виникало підозри, що о, залученням таких людей як ти намагаються власне врятувати репутаційну ситуацію? Е, на момент, коли ця пропозиція до мене пролунала вперше, е, не те, що її є єсть. Тоді ще Віталій Шабунін працював в центрі інновацій Міноборони. На той момент, коли ця пропозиція вперше була мені озвучена. Я говорю про те, коли вона була реалізована, фактично. А вона була реалізована до того, як цей скандал виник, тому що я насправді цей скандал він завадив мені прийняти посаду в цивілізований спосіб. Тобто, я просив, щоб в мене було хоча б там 4 тижні нормально вивчити все, що відбувається, домовитись з основними стейкхолдерами від залужного до президента і самого міністра. І домовитись про те, що я буду робити ось це. Для цього мені треба ось це. Ось мої пріоритети. Якщо всі згодні, тоді let's go, тоді давайте працювати. Е, в результаті цього скандалу мені міністр набрав і сказав: сорі, в тебе там не три тижні, а один. От максимум, що вдалося, це різними правдами і неправдами відтягнути, там, і дати мені цей тиждень, угу. щоб я міг поговорити з Залужним, сирським, з, ну. О, Боже з ким, з Даніловим, з, ну, з міністром зрозуміло, з усіма людьми, які на той момент тут були і щось робили. А в результаті ну, я зміг дійти до президента Машовця Єрмака і на цьому рівні і, і, принаймні озвучити пріоритети і показати, побачити, чи немає супротиву, хоча б до мого бачення. І тільки після цього я підписав заяву. Тобто, між ну, в мене там було два пости. От перший це коли це протекло в ЗМІ, другий, коли я вже прийняв рішення. От між ними була якраз оця робота. Ну і, і в другому ти дякував офіцерам, які допомогли цитата зібрати проблематику і напрацювати стратегію. Я так розумію, що це все одночасно відбувалося. Так, да, так. Да. Ну і це було в режимі пожежної команди. Насправді я терпіть не можу так працювати в режимі такої якоїсь, знаєш. Зверху потоп, знизу пожар, в вікно лізуть вори в двері мінти. От ну, типу, не, не хочеться в такому стані постивати. Але з усіма було розуміння, тобто ти зустрів повне прийняття твого бачення, і за ці 100, вже більше ніж 100 днів твоєї роботи, чи не було такого, що хтось порушив домовленості? Двісь домовленості, і коли ти просто розказав і тобі там не побачив супротиву, це різні речі. Сказати, що мені там президент пообіцяв, що от точно буде от так і тільки так, я не можу, тому що я просто пам'ятаю, це була зустріч доволі пізно, в неділю. І чесно скажу, що я, от, коли я бачу президента на відео, знаю його, і він вживу. Ну, можливо, це був такий день, я не знаю, але більш виснаженої людини я не бачив. Тобто він, ну, режим, в якому він живе там, вже півтора роки, це ну, якийсь за межами здібностей. Тобто, я, я можу взяти презентацію, яку я показував президенту чотири місяці назад, і буде чітко видно, що я досі йду по цьому треку. Тобто, насправді я її часто використовую зараз, просто щоб проілюструвати, ну, що нічого не помінялося. Тоді, в принципі. Все доволі правильно зрозумів. Ну, от, власне, чому ми спитали про стратегію в о, одному із цих постів, ти написав, чітко зазначив, що ти прийшов на два роки, да. і ти за два роки маєш ну, підготувати команду, вип... виконати певну роботу і далі передати і справи і займатися чимось іншим. А ти, людина-система, особисто для себе, які саме KPI ти ставиш? Тобто, що це має бути, Який має бути проміжковий результат і фінальний результат. Чому одна з причин, чому я не виходив, взяв 100 днів мовчанки? Тому що я не хотів, щоб мене відволікали, бо ну там інтерв'ю, оці всі там дзвінки, там преса і так далі це забирає багато сил. І я розумів, що в мене не буде часу. Я розумів, що почнеться літня кампанія. Ну, там люди люблять більш гучне слово контрнаступ. Uh -huh. Я розумів, що земля висохне uh -huh. і техніка зможе поїхати. І, і наша, і їхня. І нам треба підготувати кілька речей до того, як ця техніка поїде, щоб в цій техніці там на екранах з'явились деякі речі. І в мене тому, якби в мене була короткотермінова ціль, це фактично спростити обмін інформацією від там, наших партнерів за кордоном аж до бойової машини. Тобто, у нас було багато різних систем, через які ми там наводимо артилерію, маємо ситуаційну обізнаність, куди ми наносимо дані, там те, що ми побачили з дронів. Проблема була в тому, що ці системи або були в глухому конфлікті одне між одним, засновники системи, uh -huh. в системі то все одно. А, або ну, з різних причин вони не інтегровані були. Да? І от насправді на цьому тижні закінчилася історія, коли ось весь шлях, який я назвав, може відбуватися автоматично. Тобто десь хтось нажимає кнопку, і тут, або тут вискакує там, хрестик на карті. Uh -huh. а, не, навіть не повідомимо більшість, більшість воєнних систем, крім аналізу великих даних, більшість систем це насправді так чи інакше робота з картою. Тобто, фактично, це забирання паперової карти зі столу і перенесення її на планшет. Так, наприклад, почалася найрозповсюдженіша система зараз у військах це кропива. Да, тобто, військові просили о, дати їм більше паперових карт, люди сказали, давайте ми вам дамо планшети з електронними картами. Потім військові сказали, а давайте вище там дасте нам можливість дистанції там, і висоти там да, рахувати. Їм сказали, окі. а потім вони сказали, а можна ще зробити балістичний калькулятор для артилерії. Ми хочемо з Града стріляти точніше. І завдяки оцьому малему, так скажем, відносно, от підкреслю, відносно нескладному додатку на Андроїді. Наша артилерія під час боїв за Київ була в кілька разів точніше за російську, тому що у нас висів дрон, який бачив, куди прилетіло. Тут же давав коректуру, людина в крапіві це вбивала, їй зразу казали, наскільки докрутити тут, наскільки докрутити тут, щоб другий снаряд потрапив в ціль. Ось такі штуки вони нам дають настільки асиметричну перевагу, завдяки якій ми при тотальній перевазі в снарядах, в стволах і так далі не просто не програємо. А да, ми їх вигнали з Києва, з Харкова, з Сум. І зараз. Намагаємося відкинути трошки в Запорізькій області. Це був важливий елемент підготовки ще до великого вторгнення. Абсолютно. Так само, як система ситуаційної обізнаності, які а, реалізують те, що НАТО називають мережецентричною війною. Угу. війною. Да, коли велика кількість людей закидує інформацію на карту для великої кількості інших людей, які її аналізують, для взагалі третіх людей. Тобто, коли немає якоїсь точки, яка має знати, розуміти, пам'ятати все, а коли є система, в яку Одні наповнюють, одні беруть, треті аналізують, і ось таким чином це відбувається. Плюс, яка говорить тепер уже з іншими системами. Тобто ти можеш взяти якийсь шматок і сказати: там, оце Бредлі їде туди. Ось тобі на карті все, що там попереду буде. Тобто, ти хочеш сказати, що в принципі ще до 24 го числа наша армія була більш цифровізована, аніж армія супротивника? Ну, ніж армія супротивника точно, і ніж багато армій НАТО насправді. А чому вони цим не займалися? А хто? Росіяни? Армії? Дивись, у нас є така штука блин, жал жалко. Я не приніс. Це така знаєш, пачка документів. Е, росіяни досі і ми на жаль. Багато в чому теж досі захищаємо інформацію за такими трошки радянсько-російськими стандартами. Ми, якщо в тебе в системі зараз входить таємна там, цілком таємна інформація, ти можеш побудувати на неї так звану комплексну систему захисту інформації. Це така от пачка паперу. Яка схожа на наскоро написану дипломну роботу, в якій налаштування маршрутизатора чи якогось там мережевого обладнання, це дві останні сторінки, які ніхто не читає, бо не вміє. Угу. Бо люди, які це пишуть, приймають, їхня цінність на, на ринку труда ну, доволі сумнівна. І вони просто наша сила в тому, що у нас багато людей плюнуло на це все і сказали: Окей, ми не можемо, виконавши всі юридичні вимоги. Побудувати систему для коригування артилерійського вогню, ми і побудуємо все одно. Mm -hmm. да? І от те, що ми в якийсь момент, як там, народ, е трошки нагнули правила і дало нам цю перевагу. Волонтерський рух насправді це ж про те саме. Да? Тобто, ти е з юридичної точки зору не маєш, не можеш цим займатися, ніводні. Країні світу, якби не прийнято щось там. Ну, от я уявляю, я в Америці прийшов в військову частину, постукав забор, кажу, ребята, я вам тепловізори приніс. Да? Ну Я думаю, що як мінімум на мене подивляться трошки дивно. А скоріш за все, по мене прийдуть трошки інші військовослужбовці. А, у нас це може бути от через те, що у нас ми іноді, розуміючи неефективність правил, починаємо їх ігнорувати. Через це виявляються інновації. Але зараз прийшов час, коли ми маємо трошки поміняти правила. І трошки ось те, що було зроблено м, на якихось низових ініціативах, перетворити на системні якісні продукти. Я на даний момент вже бачив системи, в яких працюють армії там, провідних країн світу. Я би не сказав, я би навіть я би не те, що не сказав, що ми сильно позаду, я б сказав, що ми попереду частини з них. Ну, тобто, е, скажу інакше: за кожною військовою перемогою. Стоїть якесь айтішне рішення, в тому числі. В першу чергу стоїть солдати і героїзм, е, техніка, снаряди і так далі. Але є айтішне рішення, завдяки яким е, ми досягаємо більшого успіху з меншими втратами. По порядку, протиповітряна оборона. Всім подобається, що ми збиваємо якусь шалену кількість ракет, шахедів. ніхто Шиням. не розуміє, як. Угу. Я можу сказати, що за цим стоїть кілька айтішних рішень, які роблять наше. ППО настільки ефективним. Кілька. Є набір рішень, завдяки яким ми дуже легко і доволі дешево клопаємо шахіди. Е, є набір рішень, завдяки яким, знаєте, так злагоджено працюють наші там інші. Я, я не хочу тут іти в деталі, з очевидно. Ну, причин, очевидно так. Але за цим стоїть дуже конкретні айтішні рішення. Друге, е, коли всі кажуть, от ми Хаймерсом валили в базу, де жило 400 розгвардійців, наприклад. Ну, типу, клас, клас, всім подобається. Всім подобається. Тепер беремо 400 розгвардійців, знайти в якому будинку вони живуть в конкретному місті. Це все одно, що я кину монетку на футбольне поле, і будеш її шукати. Да, і буду от скажу: Соня, шукай. Да, тобі ж треба металошукач. От у нас є такий металошукач, яким так чи інакше, різні силові структури дізнаються, що ось тут. І багато є багато людей думає, що нам цю інформацію дають там з заходу. Я думаю, що наші люди насправді не здогадуються, наскільки ефективно ми самі можемо таке находитися. Можливо, це найкраще. Можливо. От. І от нам треба такий металу шукати. Тому що Хаймерс точний. Хаймерс в монетку попаде. Проблема тільки монетку знайти. Оця монетка шукається певним набором айтішних рішень. А останній приклад це крейсер-Москва. Між сенсором, який його вів, і ракетою, яка в нього летіла, було певне програмне забезпечення. Яке передавало з одного на інше, і, ну, по-моєму, нам всім сподобався результат. Ну, результат точно сподобався. Так, да, тому насправді це причина, чому я взяв посаду. Я вірю в те, що через рік ця війна стане ще й Через рік, настільки вперед вийдуть дрони, вони вже дуже сильно вийшли, але те, наскільки вони вийдуть через рік, через два. Тобто, ти вважаєш, що за рік це все не завершиться і за два теж? Я дивись, а, географія наша не поміняється. Ну це зрозуміло. Так. Да. Якби є люди, які дають політичні оцінки, коли це закінчиться. Да? А, я вважаю, що ми цього року матимемо військовий успіх. Угу. Точно. Його масштаби я не берусь оцінювати. Ми прізвище Залужний, не тарнавський, і не сирський. І я думаю, що насправді і їм трошки важко це оцінити. Вони побачать по ходу, по ходу дій. Да? Там наразі ми зсипились отак і дуже повільно просуваємося. Але так само було і в харківській операції. Ми дуже тривалий час лоб в лоб бились в Ізюмі, потім вони посипались, і все. Так, і ми звільнили величезну територію. Побачимо, як буде тут. Я думаю, що, скоріш за все, вони в якийсь момент ми їх перемели, ми підемо вперед. І за цим стоїть набір рішень. Зокрема, наприклад, під військову літню операцію ми викатали для певних підрозділів, які, скажімо так, найкраще працюють ну, саме в. Атакувальних операціях, ми виконали для них, скажімо, допомогли їм, це буде правильно сказати, побудувати те, що називається Blue Force Tracking. Це коли машини бачать одне одну на полі бою, і коли командир має об'єктивний контроль над тим, хто де знаходиться, це вже е, війна п'ятого покоління, це те, в чому ми сильно попереду. В ідеалі через якийсь час, помінявши правила того, як ми захищаємо інформацію, ми мали би дати можливість е, дати в в Принципі, кожному солдату бачите, принаймні солдат поруч, кожній машині машині поруч, кожному командиру чітке розуміння, де його люди. Частина втрат під Бахмутом була якраз через те, що підрозділи не завжди казали правду, наприклад, угу. про те, хто де знаходиться, або що в людей починалася паніка, тому що їм здавалося, що вони одні більш нікого немає, їх обійшли. А от справжня ситуаційна обізнаність, яка включає в себе всі дані, які є про ворога, і всі дані, які є про свої війська, вона дає дуже велику перевагу. Але тут власне, да. це є значний ваш внесок, вже я маю на увазі тебе і твої команди в літню кампанію. Так. Да. Те, що інформація може дуже легко і автоматично піти з будь-якої точки в будь-яку. Неважливо, вона з'явилася тут за межами України. Вона з'явилася, це побачила машинка на передовій, Є механізм, яким чином ця інформація через різні системи потрапляє в з цих точок. Друге, це те, що, скажімо так, найбільш так скажімо так, штурмові підрозділи. Частина з них має можливість, коли вони захочуть, включити і побачити одне одного на карті. Ну, дивись, з правилами все одно треба щось робити. Да? Нам дуже багато IT-підтримки надають партнери, але її треба сертифікувати, треба, щоб всі відомства погодили і таке інше, таке інше. Тобто, ну це ж не може тривати вічно. Ну як, насправді що не може? Деякі речі вони тривають вічно. Просто якщо ми е, хочемо, ми можемо, як би це сказати. Кожна війна, от я почну трошки здалеку, кожна війна, вона на ній з'являється якась нова зброя, яку застосують на наступній війні. На Першій світовій з'явились танки і бойові літаки. На Другій світовій вони масово застосовувалися. На Другій світовій з'явилися ракети. Масово застосовувалися пізніше. А під час там, Ірак, Афганістан з'явилися дрони перші. Да, дорогі, там, за багато мільйонів доларів американські дрони, які коригували високоточні там, ракети, снаряди. Зараз у нас в кожній бригаді там, сотня дронів. З ну, яких це розхідний десятки... матеріал насправді. Ну, дивлячись, які дивлячись, які. Там дрони, ті, що там подорожчає, є такі, що живуть і роками. Uh -huh. На цій війні ми масово застосовуємо дрони, які там винайшли на попередні. Але з такою такої інтенсивності використання програмного забезпечення, як на цій війні, не було ніколи ні на одній іншій війні. Країни НАТО багато в чому дивляться і вчаться у нас. Я коли до них приїжджаю, ми маємо теж розуміти, що коли війни нема, немає. Um, як би це сказати, немає цього відчуття терміновості sense of urgency, да, англійською. І коли немає sense сенсу форженці, важко міняти правила. Немає чого, що тебе дуже сильно штовхає якусь ось цю інновацію проштовхнути вперед. Um, в них, um, що найгірше може статися з армією, коли ти не воюєш? Ну, це або якась аварія на полігоні, там літак, впав, ракета не взлетіла до витоку секретної інформації. От, як в Америці, коли військовослужбовець злив, щоб похизуватись перед колегами а, секретну інформацію просто в Діскорд, якщо я uh -huh. не помиляюсь. І це був страшенний скандал, там, ну, там всім було боляче. Зрозуміло, що коли країна не воює, вона рефлексує на найбільші проблеми, які вона має, і вона зажимає максимальну систему захисту інформації. А, в той же час, що коли стається війна, стає зрозуміло, що відсутність інформації на фронті, вона, ну м'яко кажучи, не менш страшна, чим те, що ця інформація витече. Через це під час війни деякі правила міняються. Ми також маємо розуміти, що. Давай візьмемо перші дні війни. Mm -hmm. Найпотужніша кібератака, мабуть, там за людську історію була на українську банківську систему. Я yeah, це пам'ятаю дуже добре. Да. Ну, як справа. Я mm -hmm. можу відкрити приват і перекинути там, не знаю, тобі суму якусь там і що. Mm -hmm. Типу, у нас були якісь великі витоки там, інформації, mm -hmm. чи, чи система лягла? А вона ж вся в інтернеті. Ти ж приват заходиш з телефоном. Mm -hmm. Ну так можливо, нам треба туди дивитись. З точки зору, ну, я маємо коли, захищати інформацію. Коли я про це питала, Я мала на увазі саме законодавче регулювання. Ви можете виступити суб'єктом якихось подання, якихось ми змін не, певних. Ми не можемо. Може виступити президент, Кабмін або якийсь через камінниці. Ну, або на увазі. через депутата. Да. Та, і в нас зараз готується певний там ряд пропозицій. Mm -hmm. Є певні закони, по яким ми висловлюємо свою незгоду. Тут просто теж трошки важко працювати, тому що до. Мого приходу позиція Айтішна і Генерального штабу і Міноборони була ну така не сильно проактивна. Тобто люди не готові були брати і принципово стояти, що ні, нам це не підходить. Так не буде працювати, аргументувати, чому ну що якщо буде прийняти, наприклад, така редакція такого закону, то армія просто не буде цифровізована. От просто не буде. У нас далі ми будемо так з папірцями. Давай підити. говорити чесно, що в принципі особливо теплих стосунків між генштабом і міноборони довгий час не було. Не було і це історично, цьому конфлікту років ну, 20 мабуть. Так, так. Та. Я думаю, що десь ну, в районі 20, так точно. Саме на це ти прийшов в тому числі. Зараз воно трошки так з -з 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 стишилося, скажімо так, але воно Я, все одно є. Як людина, яка допомагала армії багато років, яка була в хороших стосунках з, майже з усіма міністрами оборони за цей час, ну крім тарана. Я можу сказати, що ну, цей конфлікт він завжди був, він вирішувався одним з двох. Або, е, ну, от як там Степан Тимофійович полтерак він просто був сильною людиною, і генштаб при ньому там була жорстка субординація. Да? Тобто Генштаб був чітко під ним, і він чітко не давав Віктору Муженко грати окремого політичного гравця. Е, це один варіант, другий варіант це. Е, ну, от в умовах повномасштабної війни, коли армія це мільйон людей, треба уміти не заходити в конфлікти і те, що називається лічняки. Е, на, ну, якщо, якщо воно того не вартує. Да. От в цьому плані дуже гарно, що міністр Олексій Юрійович тому, що він дуже, він дуже сильний медіатор. І там, де інші люди в силу своєї природи заходять в конфлікти і конфронтацію, він вміє це розтягувати, там примиряти, допомагати, домовитись. А, завдяки йому і там певні зусилля ще до його, от, буквально за пару днів до його приходу на посади, а, там були певні взаємодії, в тому числі за моєю участю, які привели до того, що, хоча б на якусь відстань, вдалося розтягнути Міноборони Генштаб. На той момент просто нагадаю, за. Менше ніж півроку до повномасштабної війни у нас Міноборонний генштаб одне одного ненавиділи. Друге, вони мали судові позови одне проти одного. І третє, навіть ну, говорять, є ознаки того, що окремі гравці наймали ботоферми проти своїх візавів в іншому відомстві. Ось такий настільки глибокий був конфлікт. Чи цей конфлікт закінчився? Ні, ми просто на паузі його розтягнули, да, але це такі, скажімо, мінські домовленості, які так чи інакше намагаються тримати. Тому що ну я просто у якби у нас зараз була істерика, як в росіян, там оце шо й в мав ді боєприпаси. Mm -hmm. да, тобто, те, що наша влада тримається цілісно. Незважаючи на те, що в цих умовах, ну, суперстресові умови, і люди всі звинчені, і спалахнути може отак. Але те, що всім хватає ума тримати якісь конфлікти під столом і пробувати домовитись, це одна з тих причин, чому ми досі, ну, скажімо, чому ми не воюємо за Київ, а воюємо там за Запорізьку область і Донецьку. Я думаю, що. це... Ну, за це тебе, до речі, можуть захейтити. За що? Ну, звичайно, захейтити. У нас є частина людей, яка. Хоче, хоче хейтити, так. Да, да. І яка хоче більше. шукати правду. Да. І як казав на, у, на моєму м, проєкті одне з кращих інтерв'ю це інтерв'ю Сайгона, це ветеран, який написав книгу року BBC. І от він сказав там хорошу фразу: він каже: я м, перемоги боюсь не більше, ніж там поразки. і розумію, як ми всі перегриземося одне з одним після перемоги. Слухай, ти думаєш, цього можна уникнути? Я про це багато думаю зараз. Ну, якщо війна буде довгою, то да, На жаль. Ну, тому що війна нас змушує е свої лічняки засунути кудись подалі. Ну, там, я теж, Якщо вже на те пішло, в мене є кілька людей, кого б я просто ну, морально би розмазав публічно за деякі їхні вчинки. Але я розумію, що зараз нація має стримати В політичному полі чи в громадському сектору? В різному, в різному, от просто в мене є якісь мої лічники. Да? Я їх тримаю про собі, тому що я розумію, що зараз нація ну ми настільки були близькі до того, щоб зникнути як держава, що в цей момент усі ці всі речі стають другорядними. Ти готовий навіть з людьми, які тобі не симпатичні, да, але стріляти в один бік. Я думаю, що нам, нам треба трошки отак звикнути. У нас немає цієї культури, ми молода демократія. От американці, навіть коли зустрічаються два американці з протилежними поглядами, вони все одно говорять вічливо. Вони не заходять за певні бар'єри, які створюють особистий конфлікт, який вже не можна перейти. От ми в цьому плані ще вчимось. Ми ще вчимося. Якби цивілізовано розв'язувати конфлікти всередині себе. В цьому плані, звичайно, тут, ну, Олексій Юрійович, я в цьому плані десь в нього вчусь. тому що мені іноді хочеться ну, перейти трошки в більш агресивну комунікацію. Давай, щоб ми завершили з, з, з системами, дуже багато зараз західних змі пишуть про ефективність використання українцями системи палантир. Чи дійсно це так? Це перебільшення. Ну, от О, я, я, це, це, я це очікувала дивись, почути. Це перебільшення. Я не хочу коментувати конкретний палантір. Він чи він використовується так, е, чи його роль в цій війні така велика, як хочеться комунікувати комусь. Я би не сказав. А він... чому тоді ці перебільшення мають місце? Причому в такій масі. Я не хочу говорити, ну тому що мене в мене є помічник, він хороший юрист. Він повідомив мені, що мені треба трошки говорити загальніше, тому скажу загальніше. Зараз ну, в цей кабінет, де ти сидиш, стоїть черга там, західних компаній, черга, які кажуть, ми вам безкоштовно дамо там, саму кращу систему, саме краще обладнання, що завгодно. Тільки підпишіть так званий ЕЛАР. Letter of request. Вам нічого не треба платити. Ви просто підписуєте документ. А після цього вони беруть цей документ і йдуть і збивають там зі свого уряду суму, за яку можна там, не знаю, купити ескадрилію літаків, там, купити купу хаймерсів. І ці гроші, вони вираховуються з хаймерсів і літаків. Літаків у нас ще нема, але рано чи пізно будуть. Я думаю, що це вже, це вже питання часу. Ну, я не хочу, щоб. Е, Якщо хтось хоче отримати гроші, да, які виділені для України, які лімітовані, ну він має дати настільки ж велике велію. Тому да, звичайно, є велика кількість різних систем, різних компаній, які дуже агресивно сюди приходять і намагаються продатись. Якщо вони дійсно даються велю, як наприклад, супутникові знімки, uh -huh. да. Uh, то, ну, звичайно, ми тоді підписуємо, вони отримують ці гроші. Звичайно, тут є певний там контроль, щоб вони не попросили забагато. Ця робота починається. Uh, але якщо їхнє основне велью це презентації, то звичайно ні. Ну тобто, ми не будемо навіть чужими грошима платити за більше, ніж воно того вартує, і ми точно не будемо платити за те, що нам не треба. Палантир нам в його окремі. Там, скажем, функції ми використовуємо. Хочу поговорити про дрони. Власне, вийшла кхм, у вас така публічна. Ну дискусія, можливо, це важко назвати дискусію, але така суперечка з міністром Борона Резніковим. Да, він в інтерв'ю ЛБ свого часу назвав мавіки весільними дронами. А ти тоді та а ти тоді кону бачиш реакція, яка да. коментував, що якби не Мавіки і е, інші дрони, інші типи дронів, то ми б воювали значно, ми б значно більше боєприпасів використовували, мали б значно більше втрати людьми. Ні, Мавіки використовуються обома сторонами масово, і там Мавіки не, не можна забирати з поля бою як не можна забирати, не знаю, наприклад, там о, тільки що подумав про одну систему зв'язку і зрозумів, що її краще можна не говорити. називати. Да. Але вона дуже відома. Угу. Да? А, ну, ти розумієш, да? ми. Оксі Юрійович, це розуміє, не знаю, чому він це сказав, чесно. Тому що ну, я, як би так казати, давай, ладно, скажу, який. я бачив, як він сам підписував від себе там, Mavic для там, хлопців. Але наскільки я, ну, наскільки мені пояснили, я схильний це вірити. А... Хоча, якби дрони, це важливо, це не моя тема. Да? Тобто я не займаюся дронами, так, принаймні наразі, що ми не можемо купувати нічого там китайського, щоб не попсувати стосунки зі Штатами. От якось так. Тому, чи він сказав: ну наскільки мені також відомо, назва оце слово сполучення весільні дрони належить іншій, ну точно не менш відомій людині, ніж Олексій Юрійович. Вона народжена була не, не тут. <гум> От, чому він це сказав? Ну, комунікаційно він зробив помилку. Чи він розуміє, що насправді роль Мавіків велика, Ну, він точно не думає, що вона маленька. Да? Якщо він там сам за свої гроші для когось їх купував. Тому, тому не знаю. Ну, власне, про це багато говорить Марія Берлінська про необхідність збільшення цього фактору в уведенні бойових дій? Дрони, ні, так я з Марією повністю згоден. Я тобі вже кажу, що наступного року дрони ну, будуть не менш важливі, ніж літаки. Uh, і зараз, ну, на жаль, я спостерігаю, що в росіян є перевага в різних от винаходах в цьому плані. Тобто FPV-дрони одноразові, які просто влітають тобі в кабіну машини, з їхнього боку летять трошки частіше, ніж нашого. І це погано, так не має бути. От. Uh, наразі, ну, давайте побачимо, що трошки більше з того. Я бачу частину просто того, що видає там Мінцифра в рамках проєкту Армія дронів. Там є, там є дуже хороші речі, які в нас і немає в росіян. От. Але ну, насправді дрони будуть вирішувати. Наступного року буду мати одну з вирішальних ролей. Це дуже дешевий спосіб зупинити дуже дорогу техніку. Дуже дешевий. І він все більше. І ми і більше не маємо достатньо. проти цього антидоту. М -м ні, чому є? Ну, якби універсальних ліків нема, але є різні там засоби радіоелектронної боротьби. Наприклад, які здатні. Ну робити так, що він там не потрапляє в ціль або падає, або ще щось збивається з курс. Да, але це просто інша війна. Дивись, от як коли з'явився перший бойовий літак, mm -hmm. винищувач з'явився пізніше. Коли тебе стало бомблять, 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 ти такий окей, мені треба літак, щоб збивати ці літаки. То я думаю, так само буде з дронами. Да? Тобто, окей, там я думаю, що колись з'явиться якийсь дрон, який буде просто збивати шахеди, і питання просто хто його швидше винайде, щоб просто шахеди стали невигідними. Наразі вони вигідні, тому що якусь кількість шахедів ми збиваємо там дешево. А якийсь, можливо, десь і зі стінгера зіб'ємо. А ракета до Стінгера є, якщо дорожча, ніж Ну, Однозначно, звичайно. Да, там 100 тисяч доларів проти 30. Да, тобто, в такому випадку росіянам вигідно нас закидувати шахедами, виснажуючи більші, більш дорогі наші ресурси. Ми маємо знайти якусь протиотруту, яка б їх збивати дешево. І тоді б їм було невигідно їх запускати. Тільки так. Такі речі зупиняються. А, у нас кожного дня будуть знаходитися з'являтися якісь нові дрони. Давай подивимося, що з'явилося за там півтора року війни: морські дрони, угу. а, наземні дрони. Насправді є, ну скажімо так, не буду йти в деталі, але, зокрема, ми використовуємо певні наземні нероботизовані платфор... Ой, роботизовані платформи, да, в яких там немає людей для певних цілей. Літаючі дрони всіх мастей, угу. FPV одноразові. А, крила коригуючі, мавіки в величезних кількостях. розхідник розхідник але без цього розхідника, ну, от, коли його в небі не висить, тобі прям дуже скрутно. І забезпечити такою кількістю таких дешевих розхідників, поки що ніхто не знайшов як. Тому ну, дуже добре, що є волонтерський рух, який це перекриває. Тому що ну, знову таки є позиція, що Міноборони їх купувати не може. Да? Знову таки, це, ну скажімо так. Я маю всі підстави в це вірити, але якби це питання не моє. Е, тому я, я просто думаю, що ми навіть не уявляємо, які дрони з'являться наступного року. От о, на яких технологіях, які з'являться способи боротьби з чужими дронами. От я хотіла спитати, власне, про технології і їх походження. Ми в якийсь момент можемо стати основним джерелом самі по собі цих технологій? Чи все ж таке? Я думаю, ми... що ми в чомусь є. У нас є. Uh, ну, у нас є деякі дрони. Я просто не пом... я не знаю, що було в медіа, що не було, про що можна говорити, про що не можна. Але, от, наприклад, платформи, які uh, скидають боєприпаси, я зараз не кажу про Mavic, тому що мені навіть Facebook вже видає рекламу май... uh, системи вскідів для Mavic. Тобто вже настільки пішло. Ні, та я думаю, що просто це вже настільки популярно, що в нас тільки людей на війні, що якщо ти чоловік призивного віку, тобі на всякий випадок там, таку рекламу покажуть. По дронам є вже деякі речі, яких там є у нас, нема в них. Зокрема, там певні категорії дронів, які скидують о, там, певні категорії боєприпасів. Ми багато їхньої техніки палим, ну, з, дуже, з давайте так назвемо, специфічних дронів. Ми перші зробили морські дрони, але зараз морські дрони використовує вже і Росія. Там, зокрема. Um, чи можемо стати джерелом технології? Я думаю, що отут буде велика якраз війна, тому що по технологіям ми можемо підтягнути технології. Ну в плані, що ми можемо затягнути західні мізки, там який західний капітал, в цей же час Росія може підтягнути китайські. Ось тут нас чекає дуже цікава історія. Я думаю, що еволюційно, скоріш за все, в дронах між нами з росіянами. Різниця буде приблизно така сама, як в військовій техніці. Тобто, якщо ми порівнюємо, наприклад, Радянський БМП і Бредлі, радянський БМП, якщо він потрапляє під обстріл Градом, там всі гинуть. В Бредлі гине Бредлі або ламається там, да, і підлягає якомусь відновленню, але люди лишаються живі. Да, там, Бредлі дорожча, але в ній хороші засоби розвідки, і в прямому бою вона може виграти і в радянського танка, і в радянського БМП, і в день, і вночі. А західні дрони будуть так само дорожчі. Там, ніж умовно, там, роз... дрони осі зла Росії, Ірана там, і інших подібних країн. А, вони будуть дорожчі, але технологічніші і точніші. І тоді, скоріш за все, війна теж буде виглядати десь так, як виглядає. В них більше техніки, а, в, в них, наприклад, багато смірчів, але вони стріляють не сильно точно. А ми можемо з першої ракети Хаймерса попасти туди, куди ми хочемо. Ну, я думаю, що з дронами буде приблизно така сама історія. Українська паперова армія це те, про що свого часу фонд «Повернись живим робив велике дослідження, і власне в цьому дослідженні йшлося за його результатами. Виявилося, що е, ця вся бюрократія один з найбільш демотивуючих факторів для українських воїнів, чи взагалі реально її подолати? Ну звичайно, що питання не стільки е, не тільки до тебе, точніше, але до тебе в тому числі. Реально питання в які сроки, якими силами, якою кількістю людей, якою кількістю грошей. Одна з причин, чому ми зараз починаємо роботу в рамках Рамштайну по ті коаліції, тому що деякі процеси не без додаткового обладнання і програмного забезпечення ми просто не зможемо вирішити, і без змін певних політик ми теж не зможемо uh -huh. вирішити. Тому що якщо нам треба кругом, де в нас буде таємна інформація, ставити залізні, прибити цвяхами до підлоги комп'ютери за там півтора мільйона гривень. я Зараз це, це реальний приклад з реальної одної системи. Де якби, ну, то ми ніколи це не побудуємо, тому нам треба міняти і політики, і треба впроваджувати. По українській паперовій армії, я думаю, що ми дійдемо не раніше осені. Я на перші сто днів я всім. Я сказав Олексію Юрійовичу, я сказав там до мене ну, ходиків було багато з ідеями, що робити. Я сказав, до літа я займаюся виключно тим, що допоможе контрнаступу. Коли я зрозумію, що я більше. Нічого не встигаю дати і вже не можу, і тільки і лишилося тільки розкатати ті рішення, які ми зробили по армії. Після цього я спокійно переключаю свою увагу на наступний пункт. Наступних пунктів в мене два. Це і ті коаліція, це отримання з різних країн обладнання для того, щоб цифровізувати армію. У нас зараз в армії люди працюють на своїх ноутбуках. Угу. Як ми можемо зробити політику безпеки, якщо людина ноутбук взяла волонтерів чи купила сама, а, нам треба. Нормальні політики кібербезпеки, і це в тому числі не дешеве програмне забезпечення. А, армія має контролювати ті пристрої, на яких оброблюється інформація. А, нам треба центри обробки даних, нам треба хмари, нам треба цифрові інструменти. за все ми маємо отримати. І це буде фокус, скажімо, літа початку осені. У мене. Це не значить, що в напрямку паперової армії нічого не рухається. Це просто означає де мій пріоритет. А паперову армію перемогти можна. Багато підрозділів це в тій чи іншій мірі і різними кустарними методами зробили в себе. Ми зараз дивимося, хто і як це зробив. І, скоріш за все, скоріш за все, рішення на рівні батальйон-бригада буде відносно простим, і вже на більш високих рівнях воно буде затягуватися в якусь велику централізовану систему, наприклад, САП. Mm -hmm. да? Але. Це знову таки це питання, до якого я не прийду раніше жовтня. Воно буде йти, воно буде поступово рухатись, воно не стоїть на місці. Там під це є команда людей, але фокус може бути якийсь один. Ну, дивись, до кінця травня ВЛК мали цифрові визуватися. Я так розумію, що не цього зовсім, не відбулося. Не зовсім так? так, не зовсім так. Там є. Конкретна програма. Цю, скажімо, цифровізацію ВЛК тримає на пульсі особисто прем'єр-міністр, uh -huh. і там є програма там, до кінця року, якщо навіть не на наступний рік заходить. Воно здивись, цифра вона просто піднімає зразу всі проблеми. Проведу приклад, коли ми робили відстеження оцих дружніх військ, відстеження там, своїх машин. Ми, наприклад, прийшли в підрозділ і зрозуміли, що в нього є дуже дорогі західні радіостанції, не буду називати бренд, які він не використовує, тому що звучить. Використовувати моторолу. І вони їх просто вимкнули, вони uh -huh. просто висять в салоні і вимкнуті. в результаті, після того, як ми це провели в одному підрозділі, в другому, там не йшлися всі дорогі, е, воєнні, класні радіостанції, які нам дали, включились. І більше того, крім того, що вони почали одне одного бачити там на екранах, вони також почали більш безпечно і, е, спілкуватись між собою. Да, по більш якісним радіостанціям. Так само і з ВЛК. От воно здається, що це там просто да, ти ж за одну ниточку, вилазить купа інших проблем. Конкретно по ВЛК, а, конкретно, конкретно по ВЛК. ми робимо медичну інформаційну систему. От. от. Да. Яка, яка зможе затягувати дані зі від звичайних лікарів? Ми е, робимо там, буде крок по документу обігу з армії, щоб справки, за якими людина їздить в підрозділ, могли заходити автоматично. Е, там є багато таких речей, Це але вони часто підплануєш. впираються. Ні, е, там, е, там є дуже конкретна програма. Яка бу яка, ну, тобто послаблення, скажем, цієї проблеми воно буде відбуватись кожного місяця. Там є кожен крок. Я просто зараз ілюструю, що е, не знаю, реалізувати документообіг в рамках всіх збройних сил, щоб вони могли відправити одну справку. Ну це трошки не так просто робиться. Ну, а, там, е, наприклад, в рамках ВЛК ми від, ну, скажемо, виступили свого часу з ініціативу відмінити певні. Види справок як не потрібні. Тому що якщо людина була потраплена в бах... поранена в Бахмуті, наприклад, там, за певних обставин, навіщо тоді збирати там слідчу комісію, яка визначить, що вона дійсно поранена була поранена під час бойових дій. Да. Зрозуміло, що ці механізми були. От це так само, як з захистом інформації. Uh -huh. Багато механізмів, придуманих в мирний час, коли найбільша проблема це те, що хтось собі прострелив ногу. От, так само, так само і тут. Тобто. Цифра просто тяне за собою зміну. Вона, вона потім, показує всі, всі проблеми. О, відстеження дружних військ на карті чітко показує, хто каже правду, а хто ні про своє розташування. Uh -huh. Де ворог, де свої. Цифра робить все прозоріше. Це дуже багато кому невигідно. Через це е, люба цифровізація дуже довго. Просто для розуміння у е, нас немає стільки часу, але для розуміння польська армія в себе впроваджувала САП 8 років. Ну, тому що це комплексно. Тому що прийти як Приватбанк до відділення банку, де немає жодного принтера, ну це роки. Це роки і це роки роботи дуже великої фахової команди. А ми маємо розуміти, що тут ну, платять менше, ніж Приватбанку. Навіть про тому, що він державний. Не просто менше, а настільки менше, що сюди затягувати вдається або фанатиків, або тих, хто дуже хоче долучитись, або людей, які мобілізовані, і в яких вибір між міністерством і Бахмутом. От і все. Ну, тому той максимум, який можна зробити з цими ресурсами, ми зробимо. Е, для мене осінь і кінець літа це, скоріш за все, наступний пріоритет будуть військомати. Угу. Бо у нас велика кількість проблем через те, що ми не можемо мобілізувати стільки людей, скільки потрібно. Ми не можемо їх мобілізовувати саме тих людей, яких треба. Ну, Резніко в інтерв'ю ковінтерв'язя говорив, що власне генштаб розуміє, що треба стільки водіїв, стільки там операторів, да. такого, стільки там таких, хто спеціалістів. А да. враховуючи, що в ну в воєнкоматах таких пос за стару пам'яті називають все ще паперове. Вони я не дивись, розуміють, що воєнкомат яким... в нинішньому своєму вигляді це такий філіал пекла на землі. Та да. його люди не хочуть туди йти. Я їх розумію. У нас багато якісних рекламних кампаній по мобілізації розбились потім об військкомат. І ми почнемо скоріш за все з цифровізації процесу отримання УБД, бо в нас мільйон людей служить, і тільки 40 по-моєму, тисяч отримали УБД. Ну що дуже неправильно, ми не маємо цей мільйон заставляти стояти в вчора. А якщо вони прийдуть і стануть черги за своїм УБД, що буде? Ми демотивуємо цих людей, і ми їх ніяк. Ну це процес отримання у він настільки неприємний, що він відбуває бажання служити цій державі. А, цей процес точно потягне за собою військомати. Да, в нас є система обліку військовослужбовців оберіг. Ми зараз працюємо по тому, щоб вона почала брати дані з багатьох різних систем, щоб ми, наприклад, знайшли людей, які звідти чомусь зникли, які сходили до воєнкома, дали йому гроші. і Зникли. Я думаю, що вони скоро знову з'являться. Але ну, це воєнкомати, це комплексна проблема. Людина, яка хоче служити, має прийти отримати хороший сервіс, має прийти, і держава за неї має забрати справку про несудимість, справку, що в неї немає там венеричних захворювань, якщо вона такі дослідження робила в приватній клініці, і просто сказати: Окей, бойове розпорядження, ти йдеш на навчання сюди. От я думаю, що військкомати, тому що ми упремся в людей. У нас людей менше, ніж в Росії. Нам треба покращити якість мобілізації, бо. ну... Саме якість, акцент на слові якість. Так, да, кількість у нас є. Італія, як у засновника одного з найбільших волонтерських фондів країни, не можу не спитати твоє ставлення щодо ініціативи з е, оподаткування волонтерських зборів. Е, наскільки я пам'ятаю, там я не сильно. Я за ці 4 місяці, ну, взагалі. Не встигають читати новини. Те, що я чув, це те, що вони хочуть оподаткувати збори на картки тих волонтерів, хто не зареєструвався як волонтер. Ем, ну там я не зовсім розумію, яким чином волонтери, які зареєструвались, мають підтвердити, що вони саме це купили. Тому що в часи, коли я цим займався, ну це все робилось за кеш. Ми навіть обладнання, яке вкрали солдати російської армії в російських частинах, купляли за кеш тут на чорному ринку. І яким чином ти оце можеш там, підтвердити, ну, для мене велика загадка. Актами прийому від підрозділу, ну коротше, то я не хочу сильно глибоко в це йти. Я можу тільки сказати, що е, за часи всіх влад багато разів, наприклад, е, хотіли зробити якийсь центр то при Міноборони, то там, при президенті, то ще при комусь, який би координував всіх волонтерів. Завжди закінчувалось однаково. Ну, типу, завжди закінчувалося тим, що волонтери на цей бій не приходили просто. От. І координатор сидів в кімнаті один. Ем, так само я не думаю, що щось. Ну, чесно, я не хочу тут іти в там, суперечку з іншими гілками влади. Але я маю певні сумніви, що це буде працювати. Ну це як кожна влада намагається прийняти під себе новий закон про змі це те саме. Да, ну можли, можливо. Я, я не розумію логію. Я не розумію кінцеву мету. Там не буде стільки податків, щоб воно вартувало того, які Чи є люди, які збирають на картки, чи є серед них, скажімо, недобропорядні люди, повно і завжди було повно. І тому з волонтерського руху так мало людей вийшло незаплямованими скандалами. Навіть, навіть чесні люди іноді звідти виходили з якимись плямами. Хто це має вирішувати? Хороше питання. Мені здається, що ну, це вирішує людина, яка донатить свої гроші. От. Чи це там правильний цей податок? М -м ну Дивіться, якщо в мене, наприклад, е був о до приходу на посаду Patreon, мені ця робота обходиться 3000 доларів на місяць. Ну, тобто я 3 тисячі доларів на місяць мав зі свого Патреону. Ну, це така там сайт, на якому людина може якусь суму грошей дати, ну, да, щоб тебе підтримувати. І ти теж там є. Да. Так. А я підтримую ОБ. Так, один-один. Один-один. І це, і якби Згідно з чинного законодавства, да, там, я, я не знайшов з НАЗК поки що якоїсь формули, по якому я його можу включити. Тому я його поставив на паузу, з людей гроші не знімаються. Я просто не доотримую 3000 доларів кожного місяця. Але що я хотів сказати, що в деяких країнах, не в усіх, але там в Україні, зокрема, оподатковується ПДВ пожертви. Тобто, людина, яка жертвує мені 100 гривень, наплатить 120, я отримую 100, і з цього ще плачу комісію за. Ну, за платформу е, тому чи можна це типу з такої точки зору розглядати? Звичайно, можна, але одна з причин, чому «Повернись живим, ніколи не брав комісії на зарплати зі своїх надходжень, е, тому що ми розуміли, що навіть якщо ми візьмемо 1%, Люди не зрозуміють. Вони скажуть, ви заробляєте на війні, ви прикурюєте, навіть через цей один відсоток все б закінчилось. Тому у нас народ дуже ставиться до, до оподаткування таких речей або до якихось комісій, до чогось несправедливого. В Америці це б, скоріш за все, сприйняли нормально. Але ми просто маємо розуміти, що ми не Америка. Тому особисто я, ну, знову-таки, тут, як колишній волонтер, як нинішній замміністра, скажу, що ну, я не сильно вірю, що це буде працювати. Супені. Я думаю, що в якийсь момент буде там. Всі такі, ладно, амністія. Волонтерів колишніх не буває, тебе досі багато часто титрують як е, фонд «Повернись живим. Слухай, ну це сам багато разів про це говорив. Дивись, так, да, але я, ну, для мене тоді було важливо вибудувати інституцію, яка зможе існувати без, без мене. Тебе. Я за три роки до виходу з фонду колективу сказав, що в 2020 році я йду угу. і пояснив, чому саме в 20-му. І я до цього підготував, воно їде. Там, да десь краще, десь гірше, але їде. І м, так само, якби я хочу і тут. Ну, тобто, я хочу, щоб тут, в момент, коли я вийду за ці двері, коли я заберу там ці картини, бо це картини мого друга, і ми дружно підемо в якийсь наступний етап мого життя, щоб тут лишилася команда, яка буде далі працювати. Власне кажучи, через це м, я ну. Мене називають чемпіоном міноборони по звільненнях, да тобто я всі підрозділи свої по черзі заганяю на поліграф. Як іде, до речі? от Я хотіла спитати про команду. Власне, ти перебрав так кадри серйозної Мені Колись, коли я йшов на посаду, наш спільний друг Діма Кулєба сказав: Ну, ти напишеш пост, тобі прийде 100 резюме. 10 з них будуть толковими. На щастя, мені пройшло чотиристері І із них значно більше 40 толкових. толкових. Тобто, да. коли Міністерство іноземних справ оголошує набір послів через Фейсбук, воно не дуже я не знаю результативно чи ні. Судячи з того, що Дмитро більше нічого не публікував про результати цього набору, то важко судити. Але у тебе це спрацювало? О, ну я скажу так, що мені подобається кадрова політика Дмитра, і принаймні його зам по цифрі, ми дуже гарно з ним спілкуємося. Mm -hmm. Але просто да, мені приємно, що на моє ім'я прийшло багато людей, і ми ну далі що відбувається? Я спочатку по-нормальному прийшов до першого підрозділу, який я хотів повністю переглянути. І сказав, що хлопці, до вас прийде HR-кампанія і зробить оцінку 360. Тобто, просто поговорить з вами усіма і дасть мені узагальнену картину. Ми сказали, а хто вони такі, а який їх юридичний статус, територі, почався оцей дрібний Бюрократичний саботаж. Бюрократичний процес. Бюрократичний саботаж почався. Треба розуміти, що чиновники насправді вони часто чиновники, от ті, кого люди не люблять. Тут ми маємо розуміти, що е, є чиновники, на які український народ має казати дякую, дякую, дякую. А є чиновники, от ті, яких ми завжди ненавиділи, які не хочуть працювати, погано роблять роботу, і, і дуже важні. Е, от ось прикол в тому, що ці чиновники, вони як працюють хріново, так і саботують вони хріново. я сказав: окей, ну типу, не питання. Суха, ми ну, не законно. сиділи, нікого Це не чіпали. Законно. Тут прийшов ти на два роки. Да, і хочеш... Ви кажете, ви кажете, що так не можна робити. Зробимо по закону. Замість 30 хвилин за чаром у вас буде 5 годин прекрасного спілкування з поліграфологом. Просто <свят> по закону, так по закону. Ну, ребята. І все. Скільки відсіялись? Перший підрозділ 60%, включно з керівником. Другий підрозділ в процесі. І керівник там уже інший. От. І третій підрозділ на черзі. Найбільший насправді. Тому о, гарно, що люди відгукнулись. Я думаю, що я буду кидати ще. Там, коли ж зокрема, зараз, наприклад, я от виходжу в медіа і я буду шукати комунікаційника, бо в мене ну, просто немає часу, мені треба якась людина, яка буде мені казати ось ось, ось, ось це. Там напиши оцей пост, наприклад. Так, тобто ти зараз можеш використати майданчик як ласки да. для безкоштовного. Всі, хто хочуть працювати і цифровізувати нашу армію, потрібні в першу чергу айтішники, програмісти, юристи, бізнес-аналітики. І то зараз вже комунікаційник, ось тут імейл, ну, напишете там, HR, собачка, Mail.ua. Приходьте працювати до Віталія Дейнеги. Да. Ну, насправді, це, дивіться, ось, ось це місце, де ми знаходимося, і інші локації, бо ми знаходимося не тільки тут, це місце, куди айтішник, який хоче долучитись до перемоги через клавіатуру, може до неї долучитись, навіть якщо він служить в Збройних силах. Mm -hmm. Тобто ми один з небагатьох скажімо, підрозділів, який може до себе переводити людей з військ, якщо ця людина дійсно фахова, і вона ну, може дати результат. Я навіть більше ціную айтішників, які повоювали, бо вони самі оцінили ну, скажем, глибину нецифровінованості нашої армії. Вони от вони її побачили зсередини, і тепер їхнє бажання це поміняти значно більше. Так у мене, наприклад, кілька бізнес-аналітиків, які відвоювали, там хтось був поранений. Ну, взяли зараз. Вони аналізують процеси військоматів. Першим першою ластівкою я сподіваюсь, буде пропозиція по тому, яким чином цифровізувати УБД. Фінальне питання. Ми завжди ставимо фінальне питання нашим гостям а, а, в кінці таких розмов. Якою для тебе буде перемога? Що для тебе буде перемогою? Ну, крім там того, що це там кількість тисяч звільнених кілометрів і так далі, для мене перемога. Ти знаєш, я зараз я зараз в тому стані, що м, я якось насильно запхав Своє підсвідоме максимально далеко. Я зараз навіть не вживаю алкоголь взагалі. Що я насправді ну, я не знаю, що вилізе. Ми всі зустрілися з дуже сильною травмою, і вона ну, і нам знає, що прийдеться працювати. І от для мене перемога це коли я зможу вийти з стану ось цього гіпертонусу, цього стану постійної мобілізації, і. Зможу поїхати в свою кругосвідку, в яку я поїхав за три місяці до війни. Ти прорвав десь на чверті, навіть менше, по-моєму? Я її, та не, не чверті, вона тільки почалась. Я мав повернутись 24 лютого, я мав повернутися в Україну на кілька тижнів, провести, зокрема, з Міноборони певні заходи, зробити ще одне щеплення від ковіду, бо й тоді ще був ковід, і полетіти в мене вже були квитки там через Іспанію в Латинську Америку. А для мене перемога це коли я зможу. Ну, коли я зможу насправді закінчити займатися війною. Я... У мене 10 років життя, uh -huh. ну, трошки менше. Це, от, знаєш, як на монтажі. От ви будете монтувати цей сюжет. Ось тут і ось тут обрізали. І там, насправді, в цьому проміжку, крім війни, там дуже мало чого було. Я став менше читати книжок, я став менше приділяти там, часу, уваги собі, там, своїм близьким. У мене просто 10 років, там, з 30 до 40, Просто життя виняли і кудись поклали. От, я насправді хочу, ну, щоб я в якийсь момент цю кнопку паузу, пауза, пауза нажав назад і поїхав далі жити життя. У мене немає бажання ну, все життя займатися війною. Це, війна це дуже погане явище. Якби, але ну, коли на тебе нападають, ти не можеш бути вже ні вегетаріанцем, ні пацифістом. Ну, сподіваємося, що твоя кругосвідка. Відновиться швидше ніж ніж ти думаєш, що війна закінчиться. Я те я для себе поставив внутрішній дедлайн, це одна з причин, чому два роки. Тому що якщо через два роки, навіть якщо буде війна, але, скажімо так, морально буде прийнятно, щоб я поїхав, я б все-таки поїхав. Ну тому, що на той момент мені буде 41 рік. В мене там наразі немає сім'ї дітей. Наприклад, я би хотів мати дітей. Це класно, я тобі точно кажу. Це дуже класно. Ну, я хочу. Я хочу, знаєш, ну на той момент це буде 11 років вирізаних життя. Я хочу. Жити життя. Хочу жити життя. Я хочу, знаєш, як мені подобається це дуже англійське слово celebrate life uh -huh. Я хочу отримувати насолоду. Я хочу отримувати кайф від того, що я живий. Тому що ну війна, як нішов, вона показує, що це все може скінчитись. Я хочу. Пожити, я хочу, не знаю, побачити цей світ і хочу пережити дуже багато там досвідів, О, тому що це все колись закінчиться. І будемо сподіватися, швидко. Віталік, я тобі дуже дякую. Ми сьогодні спілкувалися з заступником міністра оборони з питань цифрової трансформації Віталієм Дейнегою, великим другом ЛБЮА. Дякую, що були з нами. Не забудьте підписатися, якщо ви цього досі не зробили. І слідкуйте за подальшими анонсами каналу LBL.